Ми констатуємо про те, що у нас половина громадян України, які зареєстровані в уточнених списках, змогли реалізувати своє конституційне право на вибори президента України. Загалом ситуація прийшла у досить конструктивному руслі, вживалися заходи безпеки, посольство України створило максимально зручні умови для роботи комісії, а також для тих, хто мав право бути залученим до роботи у сьогоднішній день під час дня голосування. Після закриття дільничої виборчої комісії усі члени комісії виконують внутрішню роботу, виконується під рахунок голосів. Інформація передається технічними засобами до МЗС України для включення до загального обліку по ЦВК. Маю відмітити, що українці в Нідерландах були досить активними. На 6:37 хвилин ми маємо вже результат 730 людей, які проголосували. І маю відмітити також, що поміж туристів 77 людей, які зареєструвались, тільки 9 людей на дану годину не з'явилося. Тому ми маємо відмітити, що так, українці в Нідерландах, вони досить активно голосують.